28 лютого для розгляду сотні нагальних питань зібралися депутати міської ради. Найактуальніші рішення приймалися під бурхливі обговорення білоцерківських обранців. Так, начальник фінансового управління повідомила про надходження декількох мільйонів гривень із бюджету держави на ремонт конкретних прибудинкових територій по вулиці Ливаневського. Пропонується збільшити обсяг бюджету міста Білоцерква на 2 мільйона 996 тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету, міському бюджету на розвиток, на соціально-економічний розвиток територій. Майже 3 мільйони можна було б направити на соціальні питання, про що і зауважили депутати. Та виявили, що ці кошти мають конкретне цільове призначення, змінювати яке не можна. Депутати вбачають у цьому некомпетентність роботи представників Білої Церкви у обласній та Верховній Радах. Треба було донести до Кабінету міністрів у цьому хвічі, Надалевичу, що в нас є такі мікрорайони, і в першу чергу з держави треба було гроші туди, бо ми не можемо туди виділяти, бо це не наша земля. Розумієте? А він на цей хвіча побігав по цьому місту. Там правильно Ігор Вікторович говорить, положив такі дорожки, що легкоатлети не зможуть займатися. Там нам наобіцяв, що 1 квітня ЦНАП відкриється. Який на ЦНАП, блін, тут у нас відкриється, блін. Ми вже розуміємо, що це. Хто такий хвіча? Тепер він туди він завів кошти, типа завів туди кошти. Давайте звернемося до Кабінету міністрів, поміняємо адреси на гайок, приймемо гроші, але на гайок направимо їх. Кошти нам виділяє Кабінет міністрів. Моя думка, потрібно брати. Потрібно брати, але потрібно працювати з нашими представниками, щоб на самі болючі питання і саме на соціальний розвиток, а не закатувати їх в асфальті і в дорожці. Зміни до програми розвитку електротранспорту також викликали чимало питань. Міська влада планує оновити парк електротранспорту шляхом закупівлі нових тролейбусів, відремонтувати приміщення тролейбусного депо. І на все це виділяє аж 5 мільйонів гривень. Коштів може вистачити максимум на один новий хороший тролейбус та ремонти. На нові маршрути руху чекають коштів від бюджетів інших рівнів. Оновлення парку тролейбусів за рахунок місцевого бюджету, фінансового лізингу та обласного бюджету. Володимир Бабанко заявив, нові маршрути для тролейбусів – це, звичайно, добре, але по ним немає чому їздити, адже тролейбусний парк не в змозі нормально забезпечувати руховим складом існуючі маршрути. Правильно, дроти то зробили, новус. Питання, що тролейбусів нема туди пустити, немає рухомого складу. Та запропонував відмовитися від приватних компаній-перевізників на користь комунального підприємства. Якщо ми уберемо маршрутки 4, 5, 2, 22, а поставимо там тролейбуси і великі автобуси, нам не потрібні ці перевізники. Ото, що ми зараз обсуждаємо, що населення міста каже, піднімають там то-то-то-то, тролейбусне управління в цьому місті буде завжди, при любій владі. Тому треба зараз виділити більше коштів, купити їм більше тролейбусів, більше великих автобусів, маршрутки, там, де йде дубляж, де дублірується, убрати взагалі маршрутки. Програму розвитку підтримали, та чи запрацює вона, невідомо, адже досвід попередніх років показує, про комунальний транспорт влада думає чи не в останню чергу. Також депутати затвердили положення про фінансову підтримку малого та середнього бізнесу, деякі питання комунального майна і низку земельних питань. Анна Ніколаєць, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус».